День програміста відзначають на 256-й день з початку року. Цьогоріч – це 13 вересня. Також концерт приурочили до другого етапу Олімпіади з програмування, яка розпочнеться сьогодні в університеті кораблебудування. Виступатимуть наші випускники, в основному айтішники. Тобто ми цим концертом хочемо показати, що айтішники не тільки ботани, які сидять за компом і чогось там кодять, але і дуже всебічно талановиті люди. Виступають три колективи наших випускників. Ну, не всі, звісно, брехати не буду, не всі, але в кожному з колективів є айтішник. Композиції від важкої альтернативи та хардроку до каверів на танцювальні треки. Гурт «Еплсін» сформувався ще у студентські роки. Хлопці закінчили університет кораблебудування понад 10 років тому. Творчістю займаються по цей день. Спеціальність інформаційно-управляючі системи і технології. Спеціальність інформаційно-керуючі системи та технології. Закінчили навчання в 2006 році. Дуже задоволені обраною спеціальністю і, в принципі, працюємо по ній успішно так вже довгі роки. Сьогодні хочемо привітати учнів і випускників, всіх, хто причетний до цього свята. Ось і, в принципі, вся наша творчість написана була і зіграна на сцені університету від самого початку. На черзі кавербенд Bet Sister, який грає танцювальні треки, підкріплені вокалом. Наша програма состоїть із лучшего, да? Из лучшего отобранного, проверенного, когда люди уже точно, мы знаем, что будут танцевать, хлопать и отрываться по полной, гарантируем. Концерт присвячений Дню програміста, 256-й день в році. Чудове свято для всіх айтішників. Концерт цілком веселий, людей чомусь мало. І забагато поліції на концерті. Рівень організації відмінний, враження гарні, групи відмінні. Трохи звук пустує, забагато низьких, а так норм. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.